5 червня ремонтники взялися за переїзд через залізничну колію на вулиці Монастирській, який більш відомий у Тернополі як Горбатий міст. Оминати чималі ями на цій дорозі водіям доводилося більше 3 місяців. Окрім цього, в Тернополі вже встигли оновити асфальтне покриття на основних транспортних магістралях. Десь зараз порядка 35 тисяч квадратних метрів відфрезеровано і положено вирівнюючі шари. Поточним ремонтом близько 18 тисяч квадратних метрів. Роботи ще дуже багато. Зараз проводяться роботи на вулиці Львівській. Всі в'їзди в місто, враховуючи те, що ми вже зробили під Волочиський напрямок і Миколаївський, залишилися Львівський і Збаразький. Оце два закриті, і вже в'їзди в місто будуть всі зроблені. Найперше у Тернополі ремонтують основні дороги, а от за дороги у спальних районах міста, які також у жахливому стані, братимуться в останню чергу, каже Олег Вітик, і визнає, чимало потребуючих оновлення доріг у Тернополі поки що взагалі не починали ремонтувати. Роботи ще дуже багато. На черзі зараз одна з гірших вулиць – це вулиця Живова, і завершити вулицю 15 квітня з Луки, і тоді переходимо на мікрорайон Дружба. Напевно, десь будемо так відсотків 40, напевно, зроблено, ще дуже багато роботи. На швидкість ремонту проїжджої частини вулиць міста впливають і переміни погоди, і недостатні фінансування, каже Олег Вітик. Тож спрогнозувати, коли остаточно наведуть лад на усіх дорогах Тернополя, він не береться.